далі продовжимо спілкування з нашими гостями. З нами на зв'язку президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» Артур Харитону. Артур, доброго ранку. Так, доброго ранку. Ви знаєтеся добре на взаєминах, зокрема, Китаю, Гонконгу. І нам зараз, знаєте, що цікаво зрозуміти? Сама позиція Китаю. Тому що ця країна має величезний вплив на саму Росію. Я зараз читаю різні новини, які стосуються Піднебесної. От, наприклад, філантроп Джордж Сорос каже про те, що, в принципі, Пекін дав добро на війну в Україні. Ми пам'ятаємо, що в лютому була зустріч Путіна із Сі Цзіньпінем, це комуністичний лідер Китаю. То чи говорить це про те, що, в принципі, на Китай нам не доводиться сподіватися, чи все-таки є надія, що, можливо, Пекін якось надоумить Путіна? Безумовно, була згода Сі Цзіньпіна на початок війни. Тобто це не щось нове. І, на жаль, не варто розраховувати на Китай, що він якимось чином вплине на Путіна, оскільки вони давно до цього готувалися. Відповідь дуже проста. Буквально минулого тижня КНР заявила, що вона розробляла певні фінансові плани, і вони заявили, що війна вже входила в їх фінплан на 22-й рік. Тобто можна зрозуміти, коли вони це обговорювали. Це навіть не питання лютого, це питання 21-го року. Тому моя рекомендація не намагатися знайти якусь підтримку з боку Китаю, тверезо дивитися на ситуацію і розраховувати на тих союзників у регіоні, які готові протягнути руку помочі України. Наша організація активно продовжує працювати з азійськими партнерами, зокрема з Тайванем. І незважаючи на те, що Україна взагалі історично у сучасності не мала відносин з Тайваном, вже виділено близько 20 мільйонів доларів на підтримку України. Уряд надає гуманітарну допомогу. І я думаю, що найближчим часом ми отримаємо щось навіть більш серйозне, ніж просто медикаменти, хоч які справді дуже важливі зараз для України. Ну, в принципі, але Китай офіційно ж не заявляв якось за чи проти, скажімо так, війни. Вони й далі будуть якось утримувати таку нейтральну позицію. В принципі, як нам їх розуміти? Тобто, ми розуміємо, що це величезний вплив в світі, і бачимо, що Сполучені Штати, м'яко кажучи, Китай недолюблюють, але останніми порами у зв'язку з російською війною проти України йдуть певні намагання якось говорити, принаймні. Дивіться, що таке нейтральна позиція Китаю? Це, власне, є офіційна якась незрозуміла позиція, що вони нейтральні. Політично вони на боці Росії, тобто вся китайська пропаганда працює на допомогу машинам Кремля, які просто брешуть дуже сильно щодо України. Але фінансово Китай не піде на жодну втрату. Тобто політично вони будуть в своїх помийках розказувати, що Росія там якась, вони на їхньому боці. Фінансово вони не готові йти на втрати. І тому ми бачимо зараз ситуацію, що там Китай не постачає в Росії певні запчастини, або є якась відмова у співпраці. Це не політичний розрив з Росією, але Китай не готовий витрачати свої гроші на Росію. Тому зараз вони будуть думати, як їм існувати у відносинах з Росією в умовах санкцій, щоб самим не потрапити під санкції. Бо є чітка позиція Заходу. Тільки Китай насмілиться абсолютно прямо перехоплювати вплив санкцій, то будуть санкції на сам Китай. Тому що в нас є ж аналогічна ситуація щодо України, і, можливо, така станеться з Тайванем. І тут всі зараз дуже уважно спостерігають за тим, що буде. Але для України тобто, ця ситуація... Тобто напад Китаю на Тайвань, правильно я зрозумів? Ви кажете аналогічну ситуацію? Тобто є ризик того, що Китай буде нападати на Тайвані, і тому ми говоримо з урядом Тайваню зараз. Вони дуже спостерігають за Україною, захоплюються нашою боротьбою. Величезна підтримка. Що стосується, я просто хочу пояснити українцям щодо Китаю. Тут необхідно зрозуміти, що для нас ситуація не найгірша. Тобто Китай політично підтримує Росію, але дипломатично про це прямо не говорить. Тобто, у разі, якщо ми доб'ємося виключення Росії з Радбезу ООН, я майже впевнений, що Китай не буде блокувати важливі для України рішення. Але ми маємо дуже серйозно ставитися до того, що Китай, він насправді не є нейтральним. Ця нейтральність вимушена з його боку.
Артур, і ми маємо ще одне важливе питання. Зараз цивілізований світ цурається Росії. Польоти росіянам не дозволені до європейських країн, але не менш цивілізовані азійські країни, країни Азії, вони поки що залишаються шпариною в світ, скажімо так, для росіян. Хоча ми бачимо там, наприклад, в Казахстані вже є певні рухи, не дуже сильно би їх хотіли там бачити. В Грузії теж не надто в захваті від оцієї навали росіян, які як щурі з корабля втікають з самої Росії. Чому Азія так якось неквапливо долучається до санкцій, до обмежень, якщо взагалі долучається? Азія, демократична Азія, долучається до санкційних пакетів. Власне, є, у нас є чітка позиція Японії, є позиція Тайваню, є позиція Південної Кореї. Зараз вона буде коригуватися у зв'язку з тим, що пройшли вибори у президентські, там і новий кандидат, ми не знаємо, як він буде діяти. Але в нас є чітка тріада, власне, цих країн: Японія, Південна Корея, Тайвань. Вони всі за нас і дають нам допомогу. А інші країни Азії, ну, я б не розраховував на Центральну Азію. Ми розуміємо, що це є придатка Росії та Китаю. Вони будуть діяти в лінії з цими країнами. Для нас що важливо? Аби Грузія та Туреччина почали закривати повітряний простір щодо Росії. Тому що, якщо ми уважно подивимось, як літають зараз росіяни, це в першу чергу через Кавказ і в Туреччину, і намагаються якимось чином просунутися. Звісно, що є ще північні напрямки, але я б на це сфокусував увагу. Центральна Азія не буде нам допомагати, не буде допомагати Індія. Ну, ми маємо це визнати. А на далекий схід росіяни, звісно, що їздять, але зараз це обмежено для них в тому числі. Тому Центральна Азія прогалина, так. Зрозумів. Ну, Артур, про Індію мені просто не нагадуєте, тому що в мене колега мала декілька включень на їхнє телебачення, і те, що вони плетуть іноді в ефірах на своїх телеканалах, це просто кальки із російської пропаганди в самій Індії, в такій великій країні. Але їм дуже хочеться нагадати, що відбувається в Харкові, наприклад, де є їхні студенти, які не могли виїхати і під обстрілами сиділи. Останнє питання стосується Японії. Японське диво сталося. Допомогу ми отримали від Токіо. Це великий прецедент. Мені здається, що це вперше, в принципі, Японія так чітко підтримала і військово, і в інших галузях. Також Японія заявила про Південні Курили. Це анексована їхня територія Росією. Вони дуже чітко висловилися, що це їхня суверенна територія. До яких дій може Японія вдатися, аби повернути свої острови? Чи не вдатися, чи це просто політичні заяви, вони нам добрі, недобрі? Як сприймати? Заяви, безумовно, добрі, але, на жаль, це традиційна заява для Японії. Тобто це не перший раз звучать такі тези. В що це може вилитися? Зараз я не берусь прогнозувати. Тобто, наразі я не бачу підстав для того, щоб Японія, наприклад, почала військове звільнення своїх територій. Тим не менш, ви знаєте, ми живемо зараз в світі, де трапляються речі, які взагалі неможливо було передбачити. Україна вже зламала міжнародні системи в хорошому сенсі. Ми пробили рудименти 20-го сторіччя. Країни, які були нейтральними або пасивними, стали активними. Тому може бути все, що завгодно. Звісно, що для України, якби Японія почала звільняти свої території, і Росія, наприклад, вдалась до провокації щодо Японії, це було б добре, тому що відкрився ще один фронт, який насправді нам був дуже необхідним. Але ж ви розумієте, що будь-який напад на Японію означає напад на Сполучені Штати. І Америка зобов'язана захищати будь-яку частину японських територій. І тут просто можна гадати, але я б цього поки що не робив. Японія підтримує Україну, і я вірю, що вся дипломатична команда України, активісти, громада буде працювати для того, щоб ця підтримка стала ще сильнішою. То що, Крим – це Україна, а Курили – це Японія? Безумовно. Дякую. І всі будуть вільні. Артур Харитонов з нами був на зв'язку, ми поговорили про далекі країни, але це дуже важливо розуміти, що там відбувається, наскільки там є підтримка наша.